В Ірпіні повністю оновили вулицю Пушкінську. Проклали новий водогін і перепідключили до нього абонентів. Зробили дощову каналізацію, замінили дорожнє покриття і облаштували тротуари. Звичайно, для всіх мешканців цього району і цієї вулиці були незручності, але дуже приємно, що всі витерпіли це і зараз мають цю прекрасну вулицю, яка є, скажімо так, артерією з'єднання для масивів наших ірпінських, які з'єднують трасу київську. І це така досить важлива дорога для міста, яка надає змогу нашим містянам добиратись до столиці і назад. Пішохідні переходи на Пушкінській зробили підвищеними, аби водії не перевищували швидкість. Також замінили старе освітлення на LED-ліхтарі і впорядкували 5 місць для зупинок. Самі ж зупинки і дорожні знаки – обіцяють встановити протягом 2 тижнів. Ну, прекрасно, спасибо мэру, отремонтировали наконец-то. Здесь у нас не было просто асфальта, не говоря о том, что он сделал еще майданчики для зупинки. Их не было тоже. Здесь просто маршрутки останавливались посреди улицы. Соответственно, люди выходили где только могли. Судячи з того, що було раніше, як нам було добиратись на роботу, звичайно, це зараз круто. Дуже нам подобається. І зупинки, і тротуари є і на тій стороні, і на цій, тому що взимку особливо нам було дуже незручно добиратись, тому ми вдячні тим, хто був ініціатором цього. Одна із найкращих вулиць Ірпеня. Я вам так скажу, що катаюся заздалегідь по Україні, дуже багато в містах України був, не був тільки на Сході. Взагалі в цілому Ірпінь, як Ірпінь, немає такого міста. Дякуючи там Карплюку можу подякувати, це для мене людина з великої букви. Так само вулиця, буквально 3 дні назад їхав з Ірпіня, вернувся в європейське місто. Дорожні роботи на вулиці Пушкінській тривали майже 4 місяці. До кінця цього року планують зробити ще близько 4 вулиць і 5 провулків. Те, що ми планували в цьому році заасфальтувати 10 вулиць, ми виконали в 2 рази більше, ніж планувалося. При капітальному ремонту, при будинкових територіях планувалося 8-9, в цьому році буде зроблено 15. Тобто ми набагато більше зробили, ніж планували. А в наступному році ще більше зробимо.